У п'яте в Києві вручали щорічну премію «Median Sat Leaders», якою вшановують найпотужніших і найпопулярніших представників сфери телебачення і телекомунікацій. Кого називати першими, визначають телеглядачі і інтернет-користувачі. Саме вони голосують онлайн за фаворитів медіаіндустрії. Інтернет-вибори підтвердили, що шанувальники виказують незмінну підтримку першому музичному четвертий рік поспіль. Урочиста церемонія нагородження відбулася в одному із виставкових центрів столиці. Ведучими на ній були обличчя М1 – Дмитро Брізан і Поліна Лагунова. Вони ледве стримували тремтіння рук, поки розкривали конверт з ім'ям переможця. Поліна, скажи чесно, чи були відомі нам імена переможців? Не були, ми узнавали тільки, коли відкривали конвертик, тому наша победа, в тому числі, для нас була неожиданною і приємною. Насправді, саме під час цієї церемонії Поліна Лагунова розвивала в собі X-ray бачення і намагалася зазирнути крізь конверт. Перед тим, як на Median Sat Leaders 2013 оголосили переможця в номінації «Найкращий музичний телеканал», інтригу подовжила Олена Вінницька. Артистка виконала свої пісні, серед яких були життєстверна і рухлива «Не плач, дітка» і лірична «Відіш, я жива». Також музикою тішили гостей і підбадьорювали номінантів гурт «Київелектро» і «Кавербенд». Розібравши статуетки, публіка перейшла до гастрономічного вдоволення на фуршеті.